Олег Ляшко, Радикальна партія. Мені дивно, чому лідери деяких політичних сил, які, як правило, багатомовні, сьогодні, коли країна переживає зону турбулентності, вирішили не виступати. І мовчать, і не хочуть взяти слово. Я думаю, що відповідальність політика полягає у тому, щоб завжди відверто і щиро говорити із власними громадянами, із власними виборцями, а не сидіти і збоку чекати, а як там складеться, а потім я пристроюсь, як у тому фільмі «Свадьба в Малиновці». Біли прийдуть, одну шапку одягну, красні прийдуть, іншу шапку одягну. Це не лідер. Лідер повинен не боятися висловлювати свою позицію. Шановні громадяни, шановні колеги-депутати, кілька тижнів тому спільними зусиллями у цьому парламенті було прийнято наш закон про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Я хочу подякувати всім народним депутатам, які підтримали нашу ініціативу і продовжили цей мораторій. Моя шановна колега Юлія Володимирівна Тимошенко і вчора на Погоджувальній раді, і скрізь на ефірах розказує про те, що продовження мораторію – це лише її досягнення. І що саме вона це виборола. Я хочу сказати, поразка завжди сирота, а в перемозі багато батьків. Це досягнення фермерів, це досягнення селян, це результат спільної роботи кожного народного депутата. І завдання – не зупинятись на мораторії. Дорога Юлія Володимирівна, мені видається, що в вашому багатому політичному лексиконі є дефіцит на слово «дякую». Моя покійна бабуся казала, не жлобіться дякувати, воно вам нічого не коштує, а людям приємно. Тому треба дякувати всім. Я щодо того, хто продовжував мораторій. Ось у мене в руках лист, підписаний до Міжнародного валютного фонду від 2008 року прем'єр-міністром Тимошенко. Де? Ось ваш підпис, якщо ви забули, Юлія Володимирівна. А ось у цьому меморандумі і Порошенку покажу, тут підпис і Порошенка. А в цьому меморандумі запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. Мені дуже приємно, що після того, коли ви перестали бути прем'єр-міністром, ви підтримали нашу ініціативу не продавати землю. Тому що продаж землі – це злочин. І брати, підписувати, продавати землю, будучи при владі, а потім перейшовши в опозицію розказувати, що проти продажу землі – це цинізм і фарисейство. Я закликаю вас, шановна Юлія Володимирівна, я дякую особисто вам, я дякую вашій фракції за те, що ми спільно з вами продовжили мораторій на продаж земель. Я закликаю вас далі спільно об'єднати Одну хвилину, будь ласка. Я закликаю вас далі спільно об'єднати зусилля для того, щоб захистити українських селян, щоб не дати владі пограбувати їх землю, зупинити разом тарифний геноцид, який зараз відбувається. І найголовніше, Юлічка, не забувайте дякувати. Дякую. Будь ласка...